Якщо такі атаки будуть продовжуватися, масовані і за півтора місяця 5 атак на енергосистему, то, звичайно, що наша енергосистема не витримає, але є вихід, і українці можуть та мають ним скористатися. Про це сьогодні написав львівський підприємець, блогер Василь Курій, якого є ідея, як можна уникнути відключення електроенергії і не дати можливості ворога позбавити нам можливості працювати і жити без світла. Василь з нами на зв'язку. Так, слава Україні! Слава Україні, Христос воскрес! Бо істинно воскрес, так. Отже, який вихід? Бачила відео, читала блог, Василь Курій запропонував скористатися, тобто розпорошити енергетичні об'єкти по всій Україні дешево і сердито. Так, ну, ділися геніально і так. Я це одразу хочу сказати, що я точно не буду стверджувати, що я на 100% маю рацію. Я завжди залишаю такий, знаєш, варіант, що я можу помилятися, бо мені, я не є спеціалістом цієї галузі. Я пропоную ідею, а вже люди, які добре розбираються в тому, мали би спробувати, по крайній мірі, попрацювати над тим. Можливо, вони вже над тим і працюють. Ти знаєш, я маю трошки часу, я маленький зроблю екскурс історію. В 1940 році, коли в ряд невдалих операцій союзників в Бельгії, в Нідерландах, і війська союзників були затиснуті в такому місті Дюнкерк у Франції. І здавалося, шансу в них немає, німці там здорово їх притиснули, і загалом було оточено, здається, 40 дивізій, біля 400 тисяч людей, це були військові британці, французи, бельгійці. Там різні події були, але, скажімо так, була, коли вже стало зовсім погано, в Британії виникла така ідея звернутися до людей, звернутися до звичайних рибалок і запропонувати всім об'єднатися, щоб спробувати врятувати цей затиснутий в Дюнкерку контингент і вивезти їх до Британії через Ла-Манш. І тоді відгукнулося біля 1000 дрібненьких маленьких суден, які врятували 400-тисячну армію, зберегли віру британців в перемогу, зберегли, підняли бойовий дух, і завдяки багато що цій акції, тим маленьким човникам, які роздробилися і вивезли тих людей, вдалося, в принципі, багато чого змінити в ході цієї війни, і взагалі і в самих психологічному стані самих британців. Великі кораблі би не прийшли. Великі кораблі, німці мали там зосереджено біля 800 літаків, там, здається, 300 бомбардувальників і 500 винищувачів. Вони би просто розбили тих декілька десятків кораблів, і тим би все скінчилося. Але маленькими човниками людям вдалося врятувати, можна сказати, світ і націю, бо це відіграло потім немалу роль в подальшій війні. Ось такий маленький екскурс історії, і, власне, ну, ми можемо задати і 300 спартанців, якщо на то пішло. Коли ми маємо декілька таких великих станцій, то важко нам буде їх захистити. Важко нам буде захистити, це відбулося під Києвом з нашої ТЕЦ, і ми зараз бачимо, не буду називати адреса, куди б'ють вороги, але ми бачимо, куди вони б'ють, і ми розуміємо, куди вони б'ють. І влучають. Це і наші і ТЕЦ, і наші газорозподільчі станції. Відповідно, є така пропозиція, я так говорив з друзями, з багатьма людьми, просто розпорошити добуток енергії, розкинути нашу, зробити всю Україну, кожен другий дах, в прямому розумінні, дах має служити підприємцям, кожен дах має бути в прибожливості, багато дахів мають бути вкриті сонячними батареями, які мають дати можливість нам забезпечити енергією і житлові будинки, і нашу економіку. Чи є ті батареї? Вони є. Їх дуже багато. Їх Китай без кінця паяє, так що це не є проблема. Проблема є в тому, що поки що немає, взагалі всі рішення, знаєш, вони приймаються важко,
а ще якісь такі рішення, то взагалі там якось важко протискається в державі. Тут без доброї волі, без бажання держави втрутитися і допомогти це зробити, людям, захистити нашу енергетичну енергетичну силу, це може тільки держава. І я можу говорити і про цифри, можу говорити і про те, як це зробити, бо зараз Таня, ти напевно чула про такі речі, як зелений тариф, так? Це господарства в себе вдома ставлять там до 30 кВт сонячні станції і продають державі світло там по 6 чимось гривень, а звичайний споживач користується світлом за там приблизно, не буду стверджувати, 2,50 здається. І власне, щоб підключити той зелений тариф, який також, ну, є корисним, цю модель тих станцій, є дуже складно. Ну, найперше скажемо, що щоб стати, ну, могти його підключити, потрібно мати право власність на будинок, потрібно мати право власність на землю під тим будинком, на свою присадибну ділянку. Одна людина не може підключити більше як одну станцію. І ще багато різних обмежень. Це змінити два рази лічильник, це змінити потужності лінії, поставити три фази. Це все тягне дуже багато перешкод, які в час війни нам не потрібні. І я зараз не говорю про те, що все населення України має підключати зелений тариф. Я говорю про те, що ми маємо поставити станції, а держава має допомогти нам скинути державі цю енергію, а щоб зацікавити людей, повернути їм ці кіловати. Нехай буде не в повному об'ємі. Умовно, я виробив день 10 кВт, віддав вам їх на зберігання, ви користуйтеся ними, а мені віддайте потім зимою 8, або віддайте мені гроші, заплатіть за те, що ви забрали їх там не 6 гривень, нехай буде там 2 гривні, 3 гривні, або я просто вам заплачу за схрон, що ви мені тримаєте цю енергію. Я вам заплачу, ви мені потримаєте цю енергію, я їх заберу. Але я стикнувся, ну, я знаю таку проблему, що енергомережі в нас не є в доброму стані. Не вартує зараз шукати, чому, бо ми знову зайдемо в дебрі, знаєш, ці сілі енерго, про це не будемо говорити. Будемо говорити про те, що нам потрібно зараз, ну, моя така думка, замість того, щоб рятувати, ремонтувати ці старі ТЕЦ, ці пережитки Махіни, минулого. Махіни ці такі величезні, так. Так, які працювали на вугіллі, вбивали нашу економіку, і ми завжди слухали про цей Донбас, який забезпечує нас вугіллям і спасає нашу енергонезалежність, то я би казав, що зараз потрібно ці гроші спрямувати на те, щоб зробити, покращити наші енергомережі, поставити додаткові підстанції, де потрібно, зробити можливість приймати від людей енергію, залишки енергії. І коли воно почне працювати, коли держава запропонує такі умови, добрі мережі, добрі умови комунікації, ну, і обміну цієї енергії цілими кіловатами, і ще й українці, окрім того, що вони зрозуміють, що їм є ще й зиск якийсь, так вони ще розуміють, наскільки це важливо для країни, а я тобі сказав, можливо, навіть і без зиску, а просто розуміючи важливість для країни і хоча б не в мінус, то вони точно включаться. Я в тому переконаний, що в нас буде дуже багато тих станцій. Я тобі так. Угу. Я хочу от задати питання, тому що ми минулого року ми переживали блекаут. В тебе є ці сонячні батареї, так? Чи вистачало виробленої електроенергії для того, щоб, ну, нормально працювати, щоб було світло, електроенергія вдома? Так, я вже пропрактикував рік. У мене є станція 5 кВт. Вона підключається доволі легко, тому що за замовчування кожне домогосподарство має 5 кВт в хаті, не потрібно збільшувати потужності. Ти просто ставиш батарею на 5 кВт, підписуєшся, можливо, також підписуєш договір по зеленому тарифу, якщо ти маєш документи, і тоді ставиш собі ще додатковий акумулятор, і ти, в принципі, стаєш майже повністю незалежним. Я з тих 5 кВт, що в мене є, 2 місяці зимою я раз доплатив 100 гривень, раз, по-моєму, 500 гривень. Зараз вже за березень,
за березень я вже отримав гроші, що я вже зміг продати з тих 5 кВт. За квітень я переконаний, що в мене залишок ще більший буде, і було сонячно, і вони багато згенерували. В день вони генерують зараз більше 40 кВт. І я тобі скажу, моя станція 5 кВт, якщо все разом сумувати і поділити на дні і на використані, то я думаю, що дві такі господарки, як моя, можуть жити. Дві такі господарки, як моя, дві садиби, ну там дві сім'ї можуть жити з тої станції. Вартість такої станції – це 3,5-4 тисячі доларів, і в принципі, і все, і ми працюємо. Але, Таня, тут є важлива умова. Я підписав зелений договір, я мав належним чином оформлені документи. І це також процедура. Я змінював лічильник, я мав додаткові витрати. Ніхто в тому не винуватий окремо, це така система підключення до зеленого тарифу. І чому воно мені вигідно? Тому що я залишок, сьогодні цілий день нас не було вдома, залишок цілий день я стравлював енергосистеми. І потім мені за це або заплатять, або я собі відмотаю це назад. Сьогодні моя станція, закумулювала рівно 40 кВт, дала, а спожив я 6. Відповідно, сьогодні я 24 кВт скинув в мережу. Але я зможу нею скористатися або вночі, або мені за це заплатять. Це дуже важливо, що держава має запропонувати нам віддавати енергію. Я тобі поясню, чому. Зараз багато підприємців ставлять станції. Це важливо, тому що в них ще інша ситуація. Коли держава є світло для нас по 2,50, держава за зелений тариф платить по 6,50, то підприємці там десь, я не знаю, 7 з чимось, будемо казати по 8, платять за електроенергію. Тобто підприємцям не потрібна модель зеленого тарифу. Їм вигідніше для себе виробляти цю енергію. Але до сьогодні немає моделі, як вони мають з державою мати відносини. Ну, не з державою, я в розрізі Львівенерго там, чи Сіленерго, я називаю це держава. Як вони з цими енерго мають мати відносини? Тому що, для прикладу, у нас є підприємство, яке займається там, ну, якась фізична праця, там, я знаю, палять кафель, там, ріжуть дошку, я не знаю, ще щось там роблять. І приходить неділя. До того підприємстві є 50 кВт, 100 кВт, 40 кВт, які підприємець поставив для того, щоб днем його обладнання працювало. Приходить неділя, приходить свята 2-3 дня, приходить ще сонячний день після 6-ї години, коли в нього вже люди не працюють. І дуже багато енергії, яку він може, яка може йому допомогти зробити укупність з його станції швидкою, просто він її або віддає державі, якщо так вдалося хоча б так зробити, що він волонтерить, або він просто стравлює її в повітря. Уявляєш собі, стоїть станція на 50 кВт, коли в нас немає енергії, а підприємці стравлюють її в повітря. Тому що держава не каже, ось вам два дротики, будь ласка, підключіться, і ми вам вернемо якусь частину, або ви нам заплатите за зберігання цієї енергії. Ну це жахливо. Це жахливо, що... Так. Я розумію логіку і розумію, що це таке рішення, яке взагалі лежить на поверхні. Ну, це все показало, що в нас все, що працює горизонтально, а не вертикально, все працює. Тому що, коли Масхаль хоче центр прийняття рішення, в нас цих центрів може бути дуже багато. Коли він хоче, де будівництво дрона, то в нас в кожній квартирі можуть паяти дрони, виготовляти на 3D-принтері запчастини до дронів і робити. Так. Ну, і так само все, що стосується відновлюваної електроенергії. Чому це питання не піднімається, я не розумію. Я знаю, що є спеціалісти, я не експерт в сфері енергетики, в сфері відновленої електроенергії, але ну, це абсолютно логічно, ніж відбудовувати махіну, куди точково вже 5 разів за 1,5 місяці б'ють росіяни, відбудовувати, щоб що? Щоб гинули рятувальники, гинули працівники і було все зруйновано. Ну, якось так на хлопський розум мені це все зрозуміло. І що далі? Як далі буде от просуватися твоя ідея, ініціатива? Ну, дивися, я не знаю, як воно буде просуватися. Я думаю, що я там нічого ідеального не придумав. Це, напевно, вже не одному прийшло до голови. І я розмовляв з багатьма підприємцями. Це ресторанний бізнес, магазини, дрібний бізнес, який ставить собі батареї і використовує їх тільки наполовину. Ну, це просто гріх. Розумієш, гріх.
ставити батареї і не дати енергосистема, не дає можливість акумулювати цю енергію, яку вони не використовують, або не дає можливість, коли в нього цілий день накрутило куча кіловат, віддати йому зимі, що вночі, що в нього працювали холодильники на цій енергії. Відповідно, це жахливо. Це просто, я про це навіть не хочу говорити. Це жахливо. Держава не створює механізму для того, щоб забрати в людей залишкову енергію. Давай я ще скажу два слова три по собівартості, щоб ти зрозуміла, як воно окупляється. Два слова, бо в нас вже є наш наступний гід, вже Олег Семороз чекає. Дивися, собівартість станції маленької 5-кіловатної, коли в тебе немає зеленого тарифу, а просто по 2,50 гривень, це немає її рентабельності, це більше 14-15 років, це невигідна історія, тільки єдине, що вигідно, що ти енергонезалежний. Ну, якийсь час там це воно допомагає. Якщо взяти зеленим тарифом, тобі щось залишиться, і в принципі собівартість такої станції малої з зеленим тарифом, це десь вийде, я думаю, до 7, ну до 10 років точно воно вложиться. Якщо говорити про станцію, зелений тариф 30 кВт, це людина відробить собі її, там їй повернуться гроші там від 4 до 6 років. Якщо підприємець ставить станцію 50, 70 кВт, 40 кВт і не має можливість продавати або не продавати, не скажімо там, зберегти собі енергію, закумулювати для себе в майбутньому, то ця станція у нього також буде десь до 7 років. Якщо підприємцю піти на зустріч і дати можливість в якийсь спосіб, забравши в нього частину навіть кіловат, або забравши в нього кошти за зберігання цих кіловат, повернути йому ці кошти, то при ціні там 7-8 гривень підприємець буквально за 3 роки відробить собі цю станцію, вона буде далі на нього заробляти, вона буде робити дешевші товари, вона буде працювати на користь і підприємцю, і українцям. І ще, що важливо, якщо люди думають, що підприємцям, коли зробили по 8 гривень за світло, що це зробили погано підприємцям, люди глибоко помиляються. Ці 8 гривень потім закладаються у ціну на послуги, на товари, на все інше, що отримують самі люди. І ця ситуація, яка зараз з підприємцями з великою ціною, і з неможливості їй мати альтернативу, і з неможливості їй допомогти своїй країні в плані тому, вона дуже мене засмучує. Тому що я знаю, що добре, знаєш, придумати ідею, заохотити людей, покликати тих людей, то ну, ти знаєш, із часів всіх майданів і всіх ситуацій, коли припікало, вони завжди зможуть реально швидко допомогти все зробити, і це показують і самі дрони, і все інше, і моментально забезпечити і врятувати цю зиму, яка нас буде чекати, бо зараз починається літо, але буде зима, будуть ще і літом, я думаю, будуть проблеми, бо ми бачимо, куди вони б'ють. Врятуватися від тих всіх ракет, я не знаю, чи вдасться так просто. А розпорушитися? Ну, я думаю, що змінити стратегію розбудови енергетики просто зараз, ну, це рівноцінно виграти війну. Однозначно. Це судячи з тих обстрілів, що були. Ну, і кажуть, що, ну, може, вони втомляться ракети виробляти, але ні, не втомлюються, але зато вони не будуть бити по уражених вже ТЕЦ і не будуть витрачатися кошти наших донорів на відновлення і наражатися на небезпеку рятувальники і працівники ТЕЦ. Ну, в цьому логіка є, але я би дуже хотіла, щоб ця ідея от знайшла своє практичне вирішення, і що на це будуть говорити ті, хто відповідає за енергетику і за реформу енергетичної системи і за зміни в часі війни. Дуже би хотілося за тим. Ну, бо ідея така якась зрозуміла, проста і на поверхні. Так що будемо тримати цей енергетичний фронт, так, дивитися, як не реагують, ну, але це точно на часі, це треба було робити вже давно. Ну, але згадаємо, в чиїх руках були обленерго, так? Так, але, Таню, для чого, щоб поставити сонячну станцію і давати енергію Україні? Для чого мені право власності на будинок і на землю? Для чого, коли зараз сільські ради не працюють, міські ради не працюють, але ти знаєш, депутатські корпуси не повні, земельні питання приймаються важко. Зараз готувати цю всю документацію, ти не можеш поставити нормальну станцію, щоб вона запрацювала, зокрема з зеленим тарифом, бо тобі потрібні всі чіткі документи. Йди, роби документи, а вже потім будемо рятувати енерго нашу систему. Ну,
Ну, ми мусимо швидко все перелаштовувати і привзуватися в час війни. У нас іншого варіанту немає, так? Це нам дає можливість швидше мислити, а ми на це здатні у стресових ситуаціях просто робити якісь дивовижні речі. Я буду дуже чекати на далі продовження цієї ініціативи, на реакцію влади і відповідальних структур, на об'єднання підприємців, тому що це, ну, все логічно і все складається. Тому це наша не остання розмова на цю тему. Але зверни увагу, що ми про це говоримо в травні, Таню, в травні. І не хочеться, щоб ми згоряча про це почали говорити в листопаді. У нас ще дуже багато часу зараз. Ну, тоді я бажаю успіхів. Донести свою ідею, свою думку до однодумців і до тих, хто приймає відповідні рішення. Дякую. Так, ось таке рішення від львівського підприємця, який є вихід для українців і як вони можуть скористатися. Це сотні тисяч малих сонячних станцій, які профінансують самі люди, малий або середній бізнес.